Прогноз погоди на 26 вересня, понеділок. Схід сонця – 6 година 43 хвилини. Захід – 18 година 42 хвилини. Місяць у леві. Йде 25-та місячна доба. За народним календарем, 26 вересня вшановується пам'ять святого Корнилія Сотника. До цього часу закінчується формування осінніх зграй граків. Наші пращури помітили, коли граки відлітають, уже можна чекати снігу. А якщо у цей день піде дощ, то погода ближчим часом буде похмурою. А ось якою буде погода 26 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 вересня 2016 року у Миколаєві та області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Вітер північний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 45%. В Миколаєві нічна температура – плюс 9 градусів, а в день – 15 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 7-11, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 15-16 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!